Інформаційна добірка продовжить ефір UA Волинь у студії Наталія Морозюк. Доброго ранку. У Луцьку 40 дітей вакцинувалися від кору у суботу. В неділю додаткові кабінети для щеплень у луцьких дитячих поліклініках не працювали, розповіла Суспільному директорка Луцької міської дитячої поліклініки Оксана Ліщинська. Медик каже, очікували більше охочих вакцинуватися. Задля цього у вихідний на роботу вийшли і лікарі, і медсестри. Тему продовжить Павло Мельничук. До дитячої поліклініки Луцька Мар'яна Дорофеєва привела на щеплення проти кору 8-річну доньку Софійку. Направлення на щеплення повторне. І все бажано зробити, тому що зараз спала. Лучанка Таміла Малишко привела на щеплення сина. Жінка розповідає, в школі попередили, що з понеділка без прививки її дитину на уроки не пустять. Сказали, що буде протокол чи наказ, що з понеділка школа не можна випускати. Вакцинувати дітей у вихідні медики вирішили через велику кількість охочих зробити щеплення, каже директорка Луцької міської поліклініки Оксана Ліщинська. Батьки повели дітей до поліклінік після того, як в деяких школах вирішили відсторонити учнів без прививок від навчання. Вакцинація – це є єдиний цивілізований метод захистити наших дітей від інфекційних хвороб. В такі дні черги були дуже великі. Це спричинено тим, що всі діти, які мають порушений календар профілактичних щеплень, змушені були прийти до поліклініки і щепитись. Зі слів Оксани Ліщинської, медики очікували, що сьогодні більше батьків приведуть дітей на щеплення. Ну і сьогодні ми створили, повірте, всі умови, де можна було без черги прийти і зробити щеплення. Явка надзвичайно низька. Ви бачите, по коридорах немає черг, є лікарі, лікарі ходять і згідні зробити все для того, щоб покращити показники щепленості в дітей, але, на жаль, батьки не привели дітей. За інформацією керівника міського управління охорони здоров'я Миколи Якимчука, із майже 3000 школярів, які не мали щеплення від кору, за цей тиждень їх отримали 1200. Продовжуємо випуск. Волинський підприємець Григорій Аманжаєв домігся у судах скасування штрафу та початку розслідування правоохоронцями факту перевищення службових обов'язків працівниками Укртрансбезпеки у Львівській області. Він каже, торік влітку його неправомірно оштрафували на 226 євро, що в еквіваленті на українську валюту більше 7 тисяч гривень. У темі розбирався Вадим Панафідін. Цією машиною їхав я 7 серпня. Мене спинила Укртрансбезпека в Радехові. І зразу запитала за тахограф. Я їм показав, все оказалось в порядку. Він ще й мислено каже, треба заїхати зразу на віса. Я кажу, хлопці, заїду на віса тільки два рази, бо кажу, з неї сторони і з другої сторони, щоб чи воно точно все покаже. Все, нема питань. Але він вже мислено сказав, що я вже, бачите, перегруз. Кажу, а як ви можете мислено вже знатися, ще на віса не заїжджав. Роботодавець водія Григорій Манжаєв каже, до ваги його машини дописали зайвих 5 тонн. Прибувши на місце зупинки машини і побачив неліцензійне обладнання для зважування, каже він. Добре, а де можна побачити, що це оцей ЕСІТ, електронік систем? Можете показати мені на приладі? На чеку можу показати. Ні, то, що ви на приладі. На приладі, якщо ви там знайдете, то подивіться, будь ласка. Ну ви ж знаєте, чим ви працюєте? Тобто він не відкрут, не згідний з сертифікатом. Підприємець Григорій Манжаєв говорить, машина виїхала з Луцька, маючи вагу близько 37 тонн. Інспектори озвучили вагу 42,5 тонни. Вони важили, на сьогоднішній день вже нам відомо, зломаними плитами. Зразу невідповідність сертифікатів до цих плит ми знайшли на місці, викликали на місце поліцію. Поліція викликала слідчу оперативну групу, але вони не бачили, не вбачали ніяких, вони навіть офіційно нам відповідали про те, що не було ніяк, вони не знайшли ніяких невідповідностей в роботі трансбезпеки. Він каже, контрольні зважування не підтвердили перевищення ваги. Ми зважили на незалежних вагах, тобто це було два підприємства, які займаються реалізацією вантажів, і вони самі важать, тобто в нас є їхні повірки. Будь-хто, в принципі, на цей період може оскаржити свої постанови, так як вони були поважені нечесно. Григорій Аманжаєв звернувся в суд. Там, з його слів, визнали протиправним штраф і зобов'язали поліцейських розпочати досудове розслідування про перевищення службових обов'язків працівниками Укртрансбезпеки у Львівській області.
Редакція «Два дні» телефонувала у приймальню керівника управління трансбезпеки у Львівській області. За коментарем слухавку не брали. За іншим телефоном юристка, яка представилася Юлією, відповіла, цитуємо, «Коментувати нічого не будемо, начальство сказало слати інформаційний запит. Його ми надіслали поштою, відповідь озвучимо в ефірі новин». У 21-й гімназії Луцька розпочався благодійний збір макулатури та відбувся ярмарок. Виручені кошти школярі передадуть на лікування 3 дітей з Волині, які потребують допомоги. Акцію «Подаруй дитині життя» ініціювала мама 10-класниці навчального закладу Ольга Янчук. Заступниця директора з виховної роботи Лариса Ніценко розповіла, що збір макулатури триватиме до середи, 30 січня. Тоді стане відомо, скільки грошей зібрали. Діток ми вибрали випадково, ми просто знайшли про них інформацію. Андрій і Мар'янка – це рідні брат і сестра. Андрій потребував пересадки кісткового мозку, а донором стала його рідна сестра Мар'яна. Андрій і Мар'яна на 100 років, вони вже лікуються в клініці, тому їм вже потрібні гроші. Арінка Самчук, вона також вже перебуває на лікуванні, тому для неї це актуально. І Арсенчик, Васечко, найменшенький. Найгарніший хлопчик, якому дуже хочеться допомогти, щоб він ріс здоровим. Вони не з нашої школи, вони не наші друзі, не знайомі, але під час спілкування з їхніми батьками вони вже стали нашими хорошими знайомими. Саме з цієї ініціативи ми кинули пропозицію дітям нашим. Вони дуже підхопили цю пропозицію, відповідно залучили батьків, провели батьківські збори, куди запросили голів батьківських комітетів, розказали цю пропозицію. Батьки також підтримали, і тому ви бачите сьогодні скільки людей. Це дійсно в нашій гімназії вперше проводиться ця акція. От нам дуже приємно, що багато людей відгукнулося. Відгукнулися не тільки учні, вчителі і батьки нашої гімназії, а ми бачимо, що із інших шкіл також є люди. Це уся інформація на цю годину. Наступний випуск новин о 8:30. Ранок триває.